Неймовірний збіг обставин. Нашій знімальній групі не так часто доводиться ставати свідками аварій там, де винні обидва водії. Та й стаються такі ДТП куди рідше. Однак ця аварія у Києві по-своєму унікальна. Один порушник правил допоміг, по суті, поліцейським покарати іншого порушника. Як саме? Дивіться далі. Не в тому місці, не в той час. І в цій ДТП так можна сказати про обох водіїв. Але про це трохи згодом. Отже, ви бачите наслідки аварії, що сталося ввечері в Києві на проспекті Петра Григоренка. Почалося з того, що водій Мазди зупинився на узбіччі. Водій автівки Мазда зупинився на узбіччі та не впевнився в безпеці, відчинив дверцята. В цей момент поруч проїжджала автівка Тойота, яка, власне, і вдарила ці двері. На місці подзвонили патрульним, швидку не викликали. Що стосується машин, то водію Мазди точно доведеться змінювати двері, а в Тойоти зім'яти праве крило і подряпаний бік. Здавалось би, дрібна ДТП. А тепер невеликий відступ. Штраф за п'яне керування зараз 10 200 гривень. При цьому суд позбавляє водія права сідати за кермо на рік. Однак чимало людей, які полюбляють перехилити чарку, вірять, що все минеться, що їх не зупинять, що вони не втраплять в аварію. І тому сідають за кермо на підпитку. Здавалось би, до чого цей відступ? А справа в тому, що водій Тойоти, який протаранив на своїй машині раптово відкриті двері Мазди, виявився п'яним. Іронія долі в тому, що якби водій Мазди впевнився, що на дорозі є перешкода і залишився в машині, можливо, про грішок кермувальника Тойоти ніхто б і не дізнався. Однак тут патрульним, можна сказати, пощастило. В процесі спілкування виявили ознаки алкогольного сп'яніння, викликали драгер, нам привезли. Він пройшов огляд на прилад драгер. 1,44 показав прилад драгер, проміли. А це, до слова, у 6 разів вище за допустиму норму. І саме в момент, коли поліцейські перевіряли кермувальника Тойоти на драгері, таки довелося викликати швидку. Адже водію Тойоти стало зле. Втім, поліцейські запевнили, що безпосередньо з зіткненням машин це не пов'язано. Це, мовляв, наслідки тієї ситуації, що склалась. А швидка його забрала, він просто хворий, гіпертонія, я так розумію. Тобто це не внаслідок ДТП, швидка його. То він не травмувався? Ні, це просто він хворий, він перенервував. У підсумку патрульні виписали протоколи на обох водіїв. На водія Мазди, бо той порушив правила дорожнього руху і відкрив дверцята машини, не впевнившись, що це безпечно. Ну а водія Тойоти до штрафу привела доля і, звісно, безвідповідальність. Адже немає жодних гарантій того, що чоловік не втрапив би в куди більш серйозну ДТП за якихось 100 метрів далі. Більше відео про автопригоди та інші надзвичайні події дивіться на офіційному каналі ЧП Інфо в Ютубі.